Гірники останні три чемпіонати якихось особливих проблем в поєдинках з запоріжцями не мали. Можливо, це й позначилося на їхніх діях у звітному матчі, а може далися в знаки чергові кадрові експерименти Анатолія Бишопця. Відсутність у стартовому складі Микитина, Нагорняка, Зубова здивувала багатьох. Та найбільше старшого тренера національної збірної Йожефа Сабо. У Шахтера нет слева никого, нет левого защитника, и Микитин не играет. Ну, мне кажется, что это преступление перед футболом, что такой человек сидит. Я думаю, что если этот игрок не играет в Донецке, надо отдать его в другую команду. Пусть он играет в другой команде, но он должен играть, потому что он потенциальный кандидат в основной состав сборной команды, а он сидит на скамейке. Що далі, я навіть не знаю. Спалах активності Шахтаря на 5-й хвилині, коли Орбу вивів віч навіть з голкіпера Металурга Якова Кріпака, лишилася тільки спалахом. Протягом наступних 40 хвилин на полі домінували господарі. Демченко, Конюшенко, Співак, Акопян, Полтавець, Бондаренко, знову Демченко постійно тримали в напрузі захист суперника, а надто голкіпера донеччан Юрія Вірта, який працював, як кажуть, на повну потужність. Особливим головним болем для гостей цього вечора став Олександр Співак, а точніше його рішучі рейди правим флангом та удари з будь-яких позицій. Та Шахтар у першому таймі витримав настирливість запоріжців. А на початку другого навіть мав шанс забити. Попов його не використав. За дві хвилини вже Співак потужно б'є метрів 16, м'яч у кількох сантиметрах від стійки вилітає з поля. А на 59-й хвилині Роман Бондаренко нагадав, що він не лише вміє забивати, а й залюбки асистує партнерам. На правому фланзі форвард Металурга обіграв одного захисника і віддав м'яч на лінію штрафного майданчика Шахтаря, де вже його чекав зовсім ніким не прикритий Конюшенко. Андрій, недовго думаючи, пробив. Сильно і влучно. Вірт лише кінчиками пальців торкнувся шкіряної кулі. У Шахтаря лишалося ще вдосталь часу, щоб врятуватися від поразки, проте всі хвилини донецькі футболісти змагалися не тільки з суперником, а й з власною неузгодженістю. Рахунок так і не змінився до фінального свистка. Після двох поразок від Кривбаса, особливо в Полтаві, де ми просто відстояли гру, звичайно, була досить серйозна розмова з кожним з футболістів. Ну і результат сьогодні такий, що я не можу сказати, що ми дуже здорово грали, але те, що вбилися всі до кінця, до останньої хвилини, то вже добре. От іменно в таких матчах провіряється характер. Ну сьогодні наша команда проявила характер. Після матчу наша творча група мала намір поспілкуватися з футболістами, як то кажуть, по гарячих враженнях. Та працівники правоохоронних органів, чи не вперше за час існування футболу від УТН, не дали нашому кореспондентові виконувати свої професійні обов'язки. Запорізькі міліціонери пояснили, що такий був наказ, а вони, мовляв, на роботі. І щоправда, забули, що на футбол приходять немало людей, для яких то не просто розвага, а передусім теж робота. Востаннє запорізький «Металург» перемагав донецький «Шахтар» вдома у сезоні 95-96 років. Знадобилося 4 роки, щоб до Запоріжжя знову завітала перемога. Сергій Бондаренко, Олександр Опеха, футбол від УТН із Запоріжжя. Кривий Ріг знову підтвердив, що тут футбол люблять. 20 тисяч вболівальників прийшли на поєдинок з маріупольським «Металургом». І не просто прийшли, а спостерігали за перебігом подій під чималим дощем. Початок для криворіжців склався невдало. Вже на третій хвилині нападаючий Металурга Костянтин Бабич використав націлену навісну передачу Платка і головою відкрив рахунок. Це був єдиний гольовий момент, створений маріупольцями в першому таймі. Надалі атакував лише Кривбас. Ворота, які захищав Ігор Шуховцев, обстрілювали всіх, хто хотів, за винятком хіба що Лавренцова, і як хотів. Лише в першому таймі Шуховцев тричі дістав м'яча з дев'ятки і ще десяток разів відбив його з кутів воріт. Проте на 30-й хвилині господарі відновили рівновагу в рахунку. Малакуцько на сільському газоні невдало зробив підкат і Пономаренко впав ніби підкошений у штрафному майданчику Металурга. Геннадій Мороз пенальті реалізував, хоча Шуховцев знову ж вгадав напрямок удару. Лишень трохи не дотягнувся. По перерві картина гри не змінилася. Голкіпер і захист гостей відчайдушно відбивалися, а Кривбас наполегливо і систематично атакував. Знову блискуче грав Ігор Шуховцев, але і йому забракло майстерності, коли на 71-й хвилині Мороз віддав пас Симакову, а Олег вийшов сам на сам і сильно вдарив низом. Стадіон взірвався оваціями, які втім не вщухали аж до закінчення поєдинку. Фінальний свісток зафіксував нелегку перемогу Кривбасу. П'яту поспіль перемогу лідера чемпіонату. Склад «Киян» дещо змінився.
З перших хвилин на поле вийшов Василь Кардаш, який загалом провів доволі непоганий матч. На відміну від попередніх ігор, цього разу Василь був невідокремною частиною динамівського організму. Успішно взаємодіяв з партнерами, часто сам бив по воротах. Поява Кардаша в стартовому складі зумовлена відсутністю Олексія Герасименка, котрий, проте, як запевняють лікарі, гратиме за «Динамо» вже в Ольборгу. Також у стартовому складі з'явився Сергій Серебрєніков, якого, схоже, вибив з основи Максим Шацьких. На полі Серебрєніков був на незвичній для себе позиції під нападаючими, себто під ребром та Шацьких. Але Сергій не зумів проявити себе в цьому амплуа і тому після перерви на поле не вийшов. А до перепочинку у «Динамівці» встигли тричі увігнати м'яч у сітку воріт Анатолія Чистого, поступово роздерши оборонні, як з'ясувалося, паперові перешкоди. На 30-й хвилині швидка атака «Динамо» закінчилася порушенням правил проти Сергія Реброва. В штрафному майданчику його збив Олександр Спицин. Сергій впевнено реалізував пенальті, пробивши у кут. Не встигли гравці «Чорноморця» оговтатися після першого голу, як «Динамівці» забили ще один. Після розіграшу стандартної ситуації Артем Яшкін навісив з кутової позначки і привітання від партнерів з першим голом у чемпіонаті України отримав Максим Шацьких. До кінця тайму кияни створили ще кілька небезпечних для «Чорноморця» ситуацій, одну з яких реалізували. Триходівка Шацьких-Кардаш-Ребро закінчилася влучним ударом останнього. Цю комбінацію «Динамівці» розіграли як по нотам. Граючи в один дотик, вони переправили м'яч на Реброва, і той не залишив жодного шансу голкіперові «Чорноморця». Після перерви малюнок гри не змінився. «Динамівці» не випустили нитки зі своїх рук чи то пак ніг. Але гол у власні ворота отримали. На лівому краю захисту провалився Каладзе, що дало змогу одеситам вивести на удар Мокана, який майстерно переграв Шовковського. Самозаспокоєння захисту? Не будемо поспішати з висновками. У єврокубкових іграх таку можливість контратаки суперника треба ліквідувати. Цього разу противник не використав гол як заклик до штурму. Ігру «Динамо» закінчило на мажорній ноті. За хвилину до кінця Гусін чудовим пасом вивів Сергія Реброва на побачення з голкіпером «Чорноморця». Форвард «Динамо», не зближуючись, пробив повз воротаря. 4-1. Другий хет-трик Реброва в чемпіонаті і гарний настрій перед мандрівкою у безтурботну Данію. Ігрову і територіальну перевагу, але створити бодай один якийсь загрозливий момент господарям заважали гравці «Ниви», які захищалися практично усією командою. Не змінився малюнок гри і у другому таймі, хоча деяку гостроту у дії Дніпра вніс Анатолій Маткевич, який вийшов на заміну. Але зазнавши травми, він згодом залишив поле. Коли ж тернопільчани відважилися чи не найпершу контратаку, то їм це вдалося блискуче. Подачу Автанділа Капанадзе ударом головою замкнув новобранець «Ниви» Юрій Магдіїв. Через декілька хвилин господарі мали чудову нагоду відігратися, але вже вкотре не змогли реалізувати пенальті. Цього разу схибив Геннадій Приходько. І все-таки Дніпро уникнув поразки. Під завісу поєдинку Олександр Поклонський після подачі кутового у чисто британському стилі ударом головою врятував для команди дорогоцінне очко. Вже в дебюті матчу Ворскла-Прикарпаття гості мали декілька можливостей, щоб відкрити рахунок. Спочатку не встиг до м'яча Забранський, а потім, зреагувавши на удар Співака, Ковтун відвів загрозу від своїх воріт. Ближче до середини першого тайму ворскляни зуміли перехопити ініціативу. Вже на 20-й хвилині полтавець Ігор Костюк ударом за меж штрафного майданчика змусив капітулювати голкіпера Прикарпаття. Після цього Ворскла створила ще декілька гольових моментів. Івано-франківці спробували переломити хід поєдинку. Наприкінці тайму на небезпечний удар ножицями через себе наважився Співак, але голкіпер Ворскли був на місці. У другому таймі гра повністю перемістилася на половину поля гостей. На 55-й хвилині показова комбінація полтавців за участю Мазера, Омельчука та Онопка закінчилася влучним ударом останнього. Полтавці мали ще декілька можливостей, щоб узяти ворота суперника, та в останню мить їм бракувало точності. Отже, цілком заслужена перемога 2-0 і Ворскла вривається до групи лідерів. У решті матчів туру Металург-Донецьк-Карпати 2-1, Зірка-Металіст 2-2, Таврія-ЦСКА 1-2. Кривбас надалі очолює турнірну таблицю. Динамо і Металіст поділяють другу-третю схоронку. Далі за лідерами трійка команд, що набрали по 10 очок – Ворскла, Шахтар і ЦСКА. На дні таблиці Мазер Омельчук, Сергій Онопко. Останній ефектно завершує старання колег і таким чином виходить на третю позицію у цьому тижні. Подивіться ще раз, Омельчук віддає останній пас і Онопко посідає третю позицію у хіт-параді. Гол під номером 2 цього тижня створили Таріл Капанадзе і Юрій Магдіїв. Таріл Капанадзе відомий як добрий снайпер, а ще й до того як хороший асистент. Ну і Юрій Магдіїв невідпорно б'є головою. Друга позиція.
А гіркоту поразки одеського чорноморця київському «Динамо» підсолоджує перша позиція у фіспараді. Чудовий пас із середини поля і майстерно грає Василь Мокан, який не залишив шансів Олександру Човковському, що трохи вийшов з воріт. Василь Мокан м'яко прийняв м'яч грудьми і обхитрив голкіпера київського «Динамо». Василь Мокан переможець цього тижня. Отож, п'ята позиція. Сімферополець Андрій Опарін вже не вперше в номінанта золотого голу і знає, як потрапити до цієї когорти. Треба просто бити з 22 метрів і влучати у кут воріт. Як бачимо, золотий гол закладає гарні традиції ще одної. Сподіваємось, стануть красиві голи українців в Єврокубках. На четвертій позиції в нашому конкурсі перший гол «Динамо» в Лізі чемпіонів і перший гол Максима Шацьких за київський клуб. Гарний початок і є найбільш влучний коментар до голу Максима. Чи є у вратаря очі на потилиці? Звісно, немає. Це добре знає полтавчанин Ігор Костюк. Варто було голкіперу Прикарпаття вийти з воріт, як м'яч вже полетів йому за потилицю і точно у сітку. Цей гол забитий наприкінці червня, але тоді не потрапив до номінантів, бо прийшов надто пізно до нашого конкурсу. Коли годинник відлічує останні хвилини матчу, коли суперник чи не найпринциповіший, коли твоїй команді потрібна перемога, все може вирішити лише одне рішення. Сміливе рішення Олександра Грановського дозволило Кривбасу перемогти Шахтар, а йому зупинитися на відстані кроку від переможця. А тріумфатор вже на екрані Сергій Ребров. Хто ж, як не він, мав представити «Динамо» в нашому конкурсі ще раз. Нападник «Динамо» гарно розбігся і з першої спроби опинився на Олімпі. За допомогою потужного удару та магічної п'яти Андрія Гусіна порція щирого золота чекає на свого заслуженого володаря Сергія Реброва.